Слото Кінг. Ліга королів чекає на тебе. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на 26 січня, станом на п'ятницю, кінець тижня. У нас дуже багато новин, власне, і новини є дуже позитивні з багатьох ділянок фронту, причому ключових. Зокрема, відбувся удар по полігону операторів дронів російських біля Донецька, біля Іловайська, і там знищено відбірну, можна навіть сказати, елітну групу інструкторів і їхніх курсантів на цьому полігоні, які вчилися користуватися ударними дронами і розвідувальними. От туди прилетіли хаймарси. Крім того, підземний прорив росіян на півдні Авдіївки через труби, операція «Труба» так звана, не дала очікуваного результату для ворога. Наші війська там провели успішну контратаку і зараз зачищають південні околиці Авдіївки. Поглянемо і на кадри, власне, як це відбувається. Наші ж так само Збройні сили здійснили успішну атаку біля Вербового і зайняли там позиції, які раніше отримували російські десантники і штурмовики, а ще розширюється український плацдарм на лівому березі Дніпра на Херсонщині, то суттєво розширюється. Є новини, власне, із Херсонщини. Що нового відомо про падіння Іл-76, так само сьогодні обговоримо, адже інформації з'явилося трохи більше, але достеменно ще жодна версія не підтверджена. Отож, почнемо, власне, наш сьогоднішній випуск із нагадування про важливий збір. Ми вчора зробили просто таки дуже серйозний ривок до цілі. Нагадую, що ми збираємо 900 тисяч гривень на вантажівку Volvo FM330 з краном для ремонтного батальйону наших військових прикордонників, які воюють на передовій. Ця вантажівка дуже важлива, оскільки дозволяє піднімати великі вантажі. Цей же кран піднімає до 6 тонн об'єкти і машини, а сама вантажівка може перевозити 14,5 тонн вантажів. І ми знайшли ось таку вантажівку Volvo з краном втричі дешевше, ніж її можна купити тут в Україні, і привеземо її зі Швеції. Для цього, власне, потрібно зібрати необхідну суму – 900 тисяч гривень. І 86% ми вже зібрали. Вчора більше 30% з допомогою якраз глядачів огляду карти бойових дій вдалося докинути до цієї суми, і я дуже сподіваюся і вірю, що сьогодні ми абсолютно закриємо цей збір. Це було б просто таки фантастично. Буквально сьогодні до вихідних цей збір закрити і вже займатися придбанням і передачею цієї вантажівки для наших військових прикордонників. Дякую кожному нашому глядачеві, хто долучається, підтримує збори на користь Сил оборони своїми донатами. Далі не втрачаємо часу, рухаємося до карти бойових дій і перейдемо ми якраз зараз на Куп'янсько-Сватівський напрямок. Біля Синьківки у нас ситуація стабільна, важка, під натиском штурмів ворога тут тримаються наші оборонці, але росіян до Куп'янська не пускають. Поруч у нас є, як відомо, проблемна ділянка біля Крохмального, де росіяни змусили відійти з позицій 103-ю бригаду сил ТРО минулого тижня. Фактично тиждень від тих подій вже минув, відколи росіяни розбили передові позиції, передні позиції, скажімо так, 103-ї бригади в районі Крохмального своєю артилерією. Далі провели штурми і зуміли серйозно просунутися, скажімо так, від Володимирівки, від межі областей обох, Луганської, Харківської, приблизно на 3 кілометри вперед. Таке ж просування трохи, можливо, менше відбулося північніше, на ділянці біля села Табаївка, і там теж частково позиції були втрачені наших оборонців. Звичайно, із втратами і відступали наші військові, але згодом ситуацію вдалося стабілізувати і підійшли допоміжні підрозділи, які дозволили, власне, на цій ділянці ситуацію спочатку стабілізувати, зупинити просування ворога, а зараз навіть подекуди росіян відкинути. І тут вже в районі Крохмального сформувалася більш широка сіра зона, ніж показано тут на мапі Deep State, але очевидно, що ці зміни
новини з'являться днями. Може до кінця сьогоднішньої доби, а може згодом у цьому районі. І зараз, на жаль, тут, на щастя, ситуація покращилася. От, на жаль, було втрачено позиції біля Крохмального. Це безумовно так. І дійсно росіянам вдалося от у цьому районі, бачимо, ось такий зробити прорив локального характеру, але це навіть не оперативна зміна, яка не дозволяє поки що росіянам розгортати тут більш масштабні операції. Шкода лише, що з втратами доводилось відходити, і тепер, очевидно, дуже складно буде ті позиції назад відбити. Однак над цим працюють наші оборонці, зараз намагаються тут покращити тактичне своє становище. Далі південніше у нас є Лиманський напрямок, де росіяни так само підтягують доволі багато резервів. Надходить інформація про те, що і колони сюди підтягують, і, власне, піхотні резерви на Лиман, в бік Лиману, на Терни, на Ямполівку, які вони безуспішно, окупанти, штурмують вже тривалий час. От їм вдалося, власне, дійти доволі близько до цих двох населених пунктів. І зараз от приблизно по цій лінії тут відбуваються бої. От один з таких боїв знятий на камеру нашого дрона 97-м батальйоном 60-ї окремої механізованої бригади. От на Deep State, зокрема, з'явилися фрагменти цього бою, як два російські танки намагаються прориватися полями за підтримки штурмових груп піхоти. І от ми бачимо, як наші військові працюють по цих танках, знищуючи їх. От вдалося підбити два ворожі танки біля Тернів. Ну і згодом той танк, який вцілів, втік, відійшов, ну а з ним і піхота ворожа так само з поля бою повтікала. Ми якраз продемонструємо моменти ураження ворожих танків підбиття. Отже, бачимо, що з бронетехнікою, з танками росіяни продовжують тут у бік Ямполівки і Тернів наступати, водночас підтягуючи сюди резерви, розуміючи важливість Лиманського напрямку. І знову ж таки їхньою метою тут є вихід на річку Жеребець. Ось це лінія населених пунктів Торське, Ямполівка, Терни, де чимало вже було зарічне тут поруч, де чимало було вже спалено, підбито ворожої техніки. І за останні тижні і місяці це дуже активний напрямок бойових дій. Сіверський район сьогодні оминаємо. Білогорівка, Спірне, Веселе залишаються точками прикладання сили з боку ворога, точками штурмів. Однак просування ворожого тут немає, і ми доволі детально обговорювали цей район, цю ділянку впродовж сьогоднішнього тижня. Далі у нас важливий напрямок біля Бахмута. Вчора, хто пропустив, можете повернутися, я навіть рекомендую, і послухати, власне, опис ситуації біля Бахмута, там із цитатами з наших військових, які обороняють цей напрямок. Вони виокремлюють дві критично важливі ділянки, де найважче, це Богданівка, Хромове, зокрема, де дуже багато ворожих штурмів, а з нашого боку бракує боєприпасів, бракує снарядів і мін, аби ворога стримувати. І інша ділянка – це від Хромового до дороги до Іванівського. Вона, можливо, коротша візуально, але теж дуже складна. Тут продовжуються так само дуже активні ворожі штурми. Навіть той же Бахмутський демон написав у своєму телеграм-каналі, що важко на Іванівському у нас, поки що без деталей. Це його найновіший допис. 93-я бригада Холодний Яр продовжує утримувати Кліщіївку, Андріївку, південну ділянку фронту, район на південь від Бахмута. Тут ситуація більш стабільна, але ворог так само пробує сунутися за залізницю в бік Андріївки, Кліщіївки. Ну, а такою складною точкою також залишається висота 215,7 на північ від Кліщіївки, за яку постійні ідуть бої. Тим часом ми переміщаємося від Бахмута до Авдіївки і до Донецька. І перш ніж розглянути саме події в Авдіївці безпосередньо, в цьому укріпрайоні, згадаємо про подію, яка сталася в районі Іловайська біля Донецька. Тут вдалося уразити, якраз ми маємо навіть відео, як вдалося уразити і в полігон, де тренувалися російські оператори дронів.
І от, власне кажучи, хаймарсами прилетіло по цьому полігону. Власне, бачимо, що було уражено якраз скупчення російських курсантів, які хотіли стати пілотами FPV-дронів, і їхніх інструкторів. Отже, це були непрості інструктори і курсанти, це була група, яка себе називає «Судний день», або ж, власне, називає себе також судоплатовці. Так? І от бачимо, як вони красиво там, власне кажучи, були накриті хаймерсами і знищені. Отже, стверджують російські джерела, їхні, так би мовити, блогери, зет-блогери, які описують цю подію, стверджують, що інформацію про те, де будуть проводитися навчання, безпосередньо злили у мережу самі інструктори, ті, хто організовували це навчання. От, власне кажучи, маємо якраз опис цієї ситуації. Начальник курсу проекту «Судний день» Судоплатов з позивним таким-то, там закритий позивний, розіслав без будь-якої перевірки через бот незнайомим людям координати, куди приїжджати на підготовку в районі Іловайська на полігон. І, відповідно, були накриті ці координати хаймарсами, є загиблі. Тут бачимо, що далі вони пишуть, що керівництво проекту Судоплатов намагається замнути цю ситуацію, знайти крайніх і так далі. Пишуть, що ситуація не унікальна. Ми знаємо, що і раніше по центру підготовки російських операторів дронів якраз в Донецьку безпосередньо прилітало. Ми показували навіть ту будівлю, де це сталося. А тепер, власне, біля Іловайська, біля села Покровка, якраз цей полігон знаходився. Бачимо, за 7 кілометрів приблизно від Іловайська прилетіло так само дуже точно. От якщо ми протягнемо, власне кажучи, такий вектор, наприклад, скажімо, в бік Авдіївки, то там 60-50 кілометрів дистанція для ураження цього полігону. Таке завдання стояло перед екіпажами хаймерсів, і вони прекрасно, абсолютно спрацювали дуже точно. Отже, загинуло загалом 24 оператори дронів, це інструктори і курсанти, ще 4 в лікарні, тобто дуже ефективно знищено було цю групу. І кажуть, серед 150 присутніх на полігоні саме по цій групі прилетіло, тобто точно по їхньому місцю навчання і перебування, скажімо так. Тому дуже приємні новини маємо такі із Донеччини, з Донецького напрямку. Дійсно, знищувати треба цих операторів FPV-дронів, оскільки FPV зараз дуже перспективний і важливий напрямок на фронті, і це інструмент серйозної загрози і ураження з обох боків абсолютно. Тим часом по Авдіївці у нас ситуація наступна. Район Степового, Бердичів, як ми знаємо, там більш-менш було стабілізовано ситуацію на північ від Бердичів, Новобахмутівки, Новокалинового. Про це писав Машовець. Ми цитували, власне, цю аналітику по цьому районі вчора. Загалом тут нічого не змінилося. Як ми знаємо, за останній час основні події найбільш активні відбуваються на півдні Авдіївки. Це район так званої Царської Охоти і вулиць Соборної, Спортивної, Чернишевського. Ось цей такий апендекс чи клешня, яка тут з'явилася у сірій зоні, вже червоним навіть позначена. Вчора ми також показували, як росіянам вдалося сюди прорватися, а лізли вони сюди трубами каналізаційними під землею, що багатьох здивувало, але справді таку операцію російському спецназу вдалося провернути. Ми якраз бачимо кадри того, як вона здійснювалася. Працювали там автогеном, пиляли оболонку обшивку тих труб, копали тунель під землею, виносили землю в мішках. Навіть, кажуть, що відкривали дуже активний артилерійський мінометний вогонь в той момент, коли активні роботи там у цих трубах проводили, аби українці не почули підозрілого шуму з-під землі. Ці труби їм довелося буквально вичищати від різноманітного мулу. Вони, бачимо, були дуже такі брудні, замулені, але зрештою це дало свій результат. І кілька тижнів вони там рили, копали. Зрештою зуміли на майже 2 кілометри просунутися під українськими укріпленими районами, позиціями і вийти уже у зоні, власне, забудови кількох вулиць на околицях Авдіївки. Це якраз Соборна, Спортивна, Чернишевського.
Далі тут зараз продовжуються бої. Які бої ми зараз покажемо, але я також акцентую на тому, що навіть по карті окреслення цього району, де росіяни зуміли закріпитися, воно не включає ресторан «Царська охота». Ресторан «Царська охота» або «Царське полювання» розташований ось тут, біля дороги, яку я щойно чорним кольором позначив. Це головний в'їзд з цього району в Авдіївку на вулицю Соборну із півдня. І якраз це місце, це є ресторан «Царська охота», так звана. Росіяни тут не закріпилися, це сіра зона. Вони під землею зуміли пройти ось цим коридором, маршрутом і зайти, відповідно, за спини нашим захисникам. Поруч із так званим «Царським полюванням», приблизно у цьому районі, тут я можу помилитися, але приблизно тут, розташовані дуже потужні українські укріплення, які, відповідно, ворог не зумів пройти, а дорога проходить тут зовсім поруч, і ця дорога, цей в'їзд в Авдіївку перебуває під вогневим контролем наших військ. Тому від цієї царської охоти чи полювання росіяни по головній дорозі, по вулиці просунутися так і не змогли. Саме тому вони пішли і на цю хитрість – підкопатися під землею і зайти, власне, поруч із цим укріпленням, з флангу, і, знову ж таки, обійти тут оборонні позиції наших військ в районі саме Соборної і вже зі спини, з тилу атакувати наших оборонців. Частково їм це вдалося, вони захопили деякі позиції, з нашого боку були втрати. Ми вчора зачитували фрагмент такої рекомендації від ГУР, аби звертали увагу на подібні підступи з боку ворога. І в той же час росіяни сподівалися звідси розвинути свій успіх, захопити, очевидно, вже й дорогу, і всі інші укріплені позиції Збройних сил України. Їм це не вдалося зробити. Зараз ми бачимо, що їхній район тут закріплення у цьому місці не збільшується, не розширюється. Навпаки, з'явилася інформація того, що наші військові тут проводять контратакуючі дії і проводять їх доволі таки успішно, вибиваючи росіян із півдня Авдіївки. Ну, зокрема, Хорн Груп, такий телеграм-канал наших військових, поширив відео роботи нашого танка під назвою «Електрик» 116-ї бригади з танкового батальйону «Захар» із піхотою. Власне, цей танк рухається у цей район, якраз вулиць Соборної, Спортивної, Чернишевського. І от в цьому районі вже працює по позиціях ворога, розбиваючи місця зосередження ворога, будинки, де засіли окупанти. А далі вже наша піхота штурмує і зачищає ці райони. Отже, що пишуть наші військові? Пишуть про те, що танк «Електрик» 116-ї бригади попрацював у цьому районі, прикривав контратаку нашої піхоти на південних околицях Авдіївки в районі всім остогидлої царської охоти. Позиції відбиті. Тобто вдалося тут от російський спецназ і тих штурмовиків, які зайшли через буквально каналізацію, залізли в цей район, вибити з цього району. І ми сподіваємося, що от за добу, до кінця доби ця інформація підтвердиться і, відповідно, цей червоний тут апендекс або зникне, або значно зменшиться по карті. Тобто оборона півдня Авдіївки триває, і триває доволі успішно. І взагалі таке враження, що повторити цю вилазку трубами росіянам більше не вдасться. Вже відомо, як вони це зробили. До очікуваного результату, а саме захоплення усього півдня Авдіївки, підходів до Авдіївки, звідси від промки, так званої промзони, до вулиць Соборної, Чернишевського і зачистка всього цього району, ворогу цього не вдалося здійснити, вони наразилися на українські контратаки. Ось така ситуація по Авдіївці. Про Мар'їнку, Новомихайлівку сьогодні не говоримо, бо говорили в деталях вчора, і теж мало змін тут, як ви бачите, взагалі змін нема по карті, а характер ворожих наступальних дій зберігся загалом. І далі ми перейдемо до Вербового і до ситуації якраз по Роботинському плацдарму, адже тут є важлива зміна на карті, вона позначена блакитним кольором, і це лісопосадки на північний захід від Вербового. Це район, за який точилися бої тривалий час, і бачимо, що тут були позначені місця російських напрямків удару і штурмів в бік сірої зони. Якраз вони атакували цю саму лісопосадку. Задіяні були при тому російські десантно-штурмові підрозділи, війська. Їх детально всі ці підрозділи згадує Машовець у своїх звітах з кожного напрямку. 76-та, якщо не помиляюся, російська десантна бригада.
І от наші військові провели успішну тут контратаку, вибили супротивника в цих лісопосадках, зайняли їх, бачимо, закріпилися, зокрема, по цій лісопосадці, яка в блакитній зоні зараз. От описують, власне, цей район, його масштаби так. Ширина ділянки 1,6 кілометра, ну, грубо кажучи, 1,5 кілометра ширина ділянки, на глибину до пів кілометра, 470 метрів. Просунулися наші військові, зайнявши і закріпившись у цій посадці. Тобто продовжуються тут зустрічні бої і є успіхи з нашого боку. Про успіхи, успішне просування пишуть також із району Роботиного. Йде мова про бої на захід від Роботиного, де успішно наші оборонці попрацювали, відкинули ворога, і також просування на південь в бік Новопрокопівки. Мова йде, очевидно, про якісь сотні метрів, але і це важливо, аби ситуацію тримати під контролем і не давати ворогу в цей плацдарм звужувати біля Роботиного. Навпаки, бачимо, зараз він на пів кілометра розширився на північ від Роботиного. А ця ділянка важлива, бо поруч траса на Новофедорівку, тому ці позиції дуже важливо утримувати під своїм контролем. Ну і далі рухаємося на південний берег, власне, на лівий берег, на південь Херсонщини. Звідси, по-перше, надходять новини про продовження бомбардувань правого берега. Ми говорили вчора про активне застосування росіянами коригованих авіабомб у Береславському районі, і сьогодні маємо відео. Самі росіяни зняли, як вони скидають важкі бомби на Береслав і прилеглі населені пункти біля Дніпра. Ось бачимо, як вони вибухають. На жаль, внаслідок таких бомбардувань в одному із сіл біля Береслава загинула місцева мешканка. 60-річна у Шляховому, здається, селі це сталося. А у самому Береславі так само чоловік загинув через таке бомбардування. Отже, в росіян тут авіація повернулася і вона продовжує скидати бомби на правий берег. А на лівому березі тим часом вдалося розширити суттєво плацдарм нашим військовим. І загалом такі об'єднані дані свідчать про те, що по всій лінії від Кринок, козачих лагерів, на південь у бік Піщанівки, Олешок, Голої пристані і навіть в бік Кінбурзької коси, хоча вона тут абсолютно позначена червоним кольором, як бачимо, є місця, де наші військові зуміли просунутися і закріпитися. І ворогу не вдається і далі цей плацдарм ліквідувати, попри всі труднощі переправ через Дніпро, роботи там російських дронів зі скидами по наших місцях переправи, все одно вдається перекидати підсилення і рухатися вперед, як в Кринках, так і по інших ділянках фронту. Після ліквідації так званого Мойсея і командування його роти, це ворожа рота, яка працювала саме безпілотниками зі скидом, росіян знову стало все значно гірше. От із такою роботою, саме накриття, скажімо так, боєприпасами, скидами, вибухівкою наших місць переправи. Тому боротьба триває за лівий берег і суттєве розширення плацдарму відбувається, є успіхи з нашого боку. Наприкінці випуску поговоримо вже без прив'язки до карти про новини щодо Іл-76 літака. Дуже коротко оглянемо, що у нас відбувається станом вже на третю добу після падіння і вибуху цього літака. Отже, росіяни й далі не надали переконливих фото, відео, доказів або інших свідчень того, що на борту таки перебувала велика група людей, зокрема українських військовополонених. Однак є різні трактування того, що відбулося, і різні пояснення. Зокрема, Олександр Коваленко, відомий оглядач військовий, пише в своєму телеграм-каналі про те, що пішов відлік третьої доби від падіння Іл-76. За минулі 2 доби Міністерство оборони РФ так і не надало кадрів 65 тіл, нібито загиблих під час аварії літака українських полонених. Було знайдено 2 чорних ящики, провели 48 годин у полях, але кадрів з десятками тіл, як не було, так і немає. Той факт, що Міністерство оборони РФ на третю добу так і не відмовилося від своєї брехні, насторожує тим, що для виправдання цієї брехні вони можуть готувати докази до показу. Ну, тобто Коваленко і далі припускає, що росіяни можуть вдатися до фабрикації, підкидання якихось тіл чи їх фрагментів на поле падіння цього літака. Є й інше пояснення. Дехто із дослідників вказує на те, що ці тіла могло розірвати і силою вибуху, а вогонь після пожежі
пожежі міг знищити частину слідів перебування багатьох людей на борту. Адже ми бачили дуже потужний вибух, стовп вогню чи купол вогню, дуже багато пального було в баках цього Іл-76, і могло так статися, що, власне, тіла могли обгоріти, і на чорних там плямах, де була пожежа, їх важко знайти і ідентифікувати. Тобто буквально мають ходити з мішками якісь технічні працівники, слідчі, і збирати ці фрагменти тіл. Кадри з місця пожежі, як стверджують ці дослідники, зокрема про CTI йдеться, вони кажуть про те, що ці кадри, ймовірно, містять багато невеликих фрагментів обгорілих тіл, але їх ще треба дійсно позбирати і ідентифікувати. Ну, власне, така ситуація, що от може щось згоріло, і вогонь подіяв, і вплинув на те, що докази складно знайти, вона залишає все-таки росіянам справді доволі серйозний простір для маніпуляції і дезінформації. Можна підкинути все, що завгодно, можна заявити все, що завгодно стосовно кількості осіб, які перебували на борту. Тим часом французькі видання пишуть про те, що швидше за все українці збили цей літак. От, зокрема, France-Info видання вийшло із такою статтею: «Війна в Україні. Збитий літак потрапив під український удар», як стверджує французьке військове джерело. За даними цього джерела, анонімного, я підкреслюю, тобто немає імені джерела, літак був збитий батареєю ППО американського виробництва, яку отримала українська армія. Збитий літак був батареєю саме Петріот, як далі у тексті цієї статті міститься, згадується. І, власне, знову ж таки, французи не називають імені або відомства, звідки вони таку інформацію отримали, але поза тим вона на західну аудиторію, як бачимо, пішла. Крім того, падіння російського Іл-76 коментував вчора доволі активно представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він тезово заявив таке, що літак цей був оснащений зенітною гарматою 23 мм, і цим бортом окупанти перевозили ракети для системи С-300 і С-400 минулі рази. Тож цей літак, в принципі, не мали використовувати для перевезення українських військовополонених. Не мали перевозити, але невідомо, чи не мали використовувати, але невідомо, чи не використовували. Росіяни могли його використати водночас для провокації або для прикриття перевезення своїх військових вантажів людьми як живим щитом. Це не виключено. Українська розвідка не коментуватиме списки полонених, каже Юсов, які оприлюднили російські пропагандисти. Лише коли ці списки опублікують офіційні державні структури РФ, тоді можливі якісь коментарі. Поки що списки злили, як ми знаємо, через російських пропагандистів. Ну і Юсов також акцентує на тому, що РФ досі не надало переконливих доказів, які би підтверджували версію російської пропаганди. Україна буде наполягати на проведенні міжнародного розслідування, але вже ООН заявила, що їх не допускають до місця події, вони не можуть його дослідити, Міжнародний Червоний Хрест так само. Коротше кажучи, ми будемо бачити повну імпотенцію міжнародних різноманітних організацій, структур, і навряд чи Росія когось допустить до інформації про те, що насправді сталося. Крім того, Юсов підтвердив, що 24 січня був запланований масштабний обмін полоненими, ймовірно, найбільший від початку російського вторгнення, але він не відбувся. Українська сторона також звинуватила росіян, що важливо, що вони не повідомили нічого про маршрут і обставини перевезення військовополонених, хоча були зобов'язані це зробити. І от Росія, власне, могла прикриватися полоненими як живим щитом або створювати різноманітні провокації, залучаючи цих військовополонених. СБУ також відкрила, як ми знаємо, кримінальне провадження за фактом падіння літака і порушення правил ведення війни, що теж може непрямо вказувати на те, що наші спецслужби припускають або не виключають того, що загинули військовополонені під час цього вибуху літака. І офіційно представники української влади, чи то Генштабу, чи то Повітряних сил ЗСУ, ГУР або СБУ, жодні інші не вказували
ставили прямо на те, що літак збила Росія. Таких звинувачень з нашого боку від офіційних органів не було. І також прямо не заявляли, що це українська сторона збила літак. Однак були заяви про те, що Україна має право захищатися від ракетних обстрілів з боку Білгородської області і Росії і збивати повітряні цілі. Отож, висновок такий. Наразі немає у нас доказів, що військовополонені були на літаку, хоча минуло вже більше 2 діб. Виключити чи спростувати це твердження так само неможливо через недостатню кількість даних. Росія їх не надає достатньо. І ймовірно все ж таки, що фрагменти тіл справді дуже були пошкоджені вогнем на місці падіння літака, а ця обставина, звичайно, створює для ворога, для росіян простір для дезінформації і різноманітних маніпуляцій. Мусимо чекати далі, досліджувати усі деталі інформації, які з'являються, фрагменти інформації, скажімо так, складати з них якусь цілісну картину. Ну і тут чекаємо, власне, більше інформації від наших спецслужб, прямий обов'язок яких цю інформацію збирати, вивчати, ну і згодом пояснювати суспільству, що сталося. На цьому, друзі, я вам дякую за те, що додивилися від початку до кінця наш огляд. Ми побачимося вже в понеділок, а завтра і післязавтра мій колега Ігор Гаврищак продовжить оглядати карту бойових дій. Дякую, що дивились уважно, дякую за ваші коментарі, за лайки, це важливо. Кожного дня перевіряю, читаю коментарі. Ну і за донати на збір особлива величезна подяка. Вірю, що сьогодні ми цей збір закриємо. І до наступних зустрічей.